У лікаря. Як здоровечко дружини? Ой, дуже погане. Два дні тому ще ходила, а тепер не встане. А чи п'явки полегшили страждання жіночі? Та три ледве проковтнула, а більше не хоче. Ще не всі живуть окремо. Є такі квартири, одна кухня, одна ванна, а сімей чотири. Якось ставши серед ночі, молодичка Ася зачинилася у ванні, швидко роздяглася. Раптом глянула на двері і очам не вірить. Через дірочку маленьку хтось на неї зирить. Ася юбкою прикрилась, двері відчинила і узріла двох сусідів, Сидіра і Вавила. Та як крикне, як не сором, хворі чи п'яні. Що, не бачили ви жінки в такому стані? А Вавило, тихше, дітка, не туди ти хилиш. Ми дивимось, чиїм милом ти себе намилиш. Унікальний чоловік. Жінка лає чоловіка. Я варю і шию, і підлоги натираю, і каструлі мию. А ти прийдеш із роботи, влізеш у піжаму і куняєш на дивані, уже пролежав яму. А свекруха до невістки промовляє тихо. Не чіпляйся ти до нього, буде тобі лихо. Хвали Бога, що сидить він в рідному гніздечку, не блукає по пивнушках, не стрибає в гречку і нічого більш не знає, крім сім'ї своєї. Таких скоро виставляти будуть у музеї. Копієчка та свекруха сидить, бурчить, набридає, як осіння муха. Ой, невдале невісточка, у тебе дитятко, якесь воно вовкувате, німе, як телятко. Уже десятий йому місяць, а ще не балака. Даю йому копієчку, воно каже, кака. А невістка відказує, чого ж дивуватися, хто ж вам тепер за копійку скаже, що ви тятя?